Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка на південно-бузькому напрямку складна, але підконтрольна силам оборони. Противник продовжує оборонні дії та облаштовує нові рубежі оборони. Протягом ночі вогневе ураження наносилось нашим військам із застосуванням реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Також обстрілів зазнали територіальні громади Миколаївського, Баштанського та Бориславського районів. З метою уточнення положення наших військ та коригування вогню артилерії активно використовується аеророзвідка. Близько двох десятків безпілотних повітряних шпигунів зафіксовано на Херсонщині та Миколаївщині. Опівночі чотирма зенітними керованими ракетами системи С-300 ворог завдав удару по середмістю Миколаєва. Внаслідок обстрілу понівечено будівлю навчального закладу. Повністю зруйновано двоповерховий житловий будинок. Ще з десяток приватних будинків пошкоджено. У багатоквартирній п'ятиповерхівці виникла пожежа. Є руйнування медичного закладу. Зафіксована загибель однієї людини. Решта втрат уточнюється. Протягом ночі обстрілів зазнали Нікополь та Марганецька громада. Ворог гатив з реактивних систем залпового вогню «Град» та артилерійських систем 152-го калібру. У Марганецькій громаді пошкоджена лінію електропередач, внаслідок чого здеструблена насосну станцію водоканалу. Люди не постраждали. У Нікополі понівечено близько півтора десятки багатоповерхових та приватних будинків, дитячий садок, інші об'єкти соціальної інфраструктури. Постраждалих та загиблих нема. Ракетно-артилерійськими підрозділами Сил оборони протягом ночі виконано понад 100 вогневих завдань. Удари наносились по позиціях ворога, районах зосередження живої сили, техніки та озброєння, колонах техніки ворога, при спробах переміщення резервів і переформувань підрозділів. Втрати ворога дорозвідуються. В акваторії Чорного моря корабельне угруповання ворожого війська має суттєве скорочення – до 6 одиниць, які продовжують укриватися за Кримським узбережжям. На чергуванні носіїв крилатих ракет не зафіксовано. Але це не означає, що калібри не можуть бути застосовані. Динаміка загальної обстановки передбачає її оперативні зміни. Разом з тим, небезпека ракетних ударів залишається як з суходолу, так і з використанням стратегічної і тактичної авіації ворога. Не знята з ризиків і загрози ударів дронами камікадзе. Не втрачаємо пильності і зосередженості. Не нехтуємо заходами безпеки при оголошенні сигналів повітряної тривоги. Досить активними є і диверсійні елементи, в тому числі щодо об'єктів критичної інфраструктури. Так, один із колишніх співробітників правоохоронних органів Одеси виявився диверсантом російської розвідки і планував підрив залізниці. Готуючи підступний план, колаборант збирав дані про перевезення військової техніки. Будьте уважні до діяльності підозрілих осіб та виявлення небезпечних предметів. Часто фіксуйте такі дані та надавайте їх компетентним органам для реалізації. Разом до перемоги, бо ми варті вільної країни.